На 64-річну жительку села Немія Могилів Подільського району невідомі напали вночі. Розбили вікно, пролізли у хату, а потім накинули на голову жінки ковдру. Погрожуючи ножем, незнайомці вимагали гроші. Він відкрив ручкою і тоді відсунув ціло вазони. І тут в тарілках, тарілки були в мене на столі. І вони в ті тарілки і тако скочили і туди до мене побігли. І приклав ніж такий сюди і каже, де, сука, гроші? Гроші дай, повернись до стіни. Повернися до стіни. До якої стіни? За що? Кажу, у мене немає грошей. Вздовичка поштальонша мені заплатила за світ, за газ і було 2 рубля здачі. Де тих 2 рубля? Куди ти поклала? Здобичу нападників стало 300 гривень, а також золоті сережки та обручка. Налякана пенсіонерка кілька днів не зверталася до поліції. Боялася, що злодії прийдуть знову і вб'ють її. Я тиждень, не тиждень, но 4 дня я тут тако сиділа і тако до того ночі я сиділа, як та баба Божий одуванчик, блядь, дивилася лиш вікно, чи ніхто не ходить, чи це десь, ой, загуб, ой, собака вже гавкає, ой, вже там цього. Потерпіла пенсіонерка не єдина жертва нападників, проте довго гастролювати останнім не довелося. Правоохоронці затримали 2 підозрюваних у райцентрі «Літен». Це за 150 кілометрів від Могилів Подільського, де подільники гостювали у товариша. Затримані неповнолітні – 9-класник та учень ПТУ. Кажуть, ішли на злочин, бо хотіли розкоші. На роль жертв свідомо обирали самотніх престарілих жінок. Що бабу щоб вибирали? Ну, тому що думали, що з сильніше ми не справимося. Сильнішими. Тобто ви знайшли слабше, правда? Ну, получається так. Ну, грошей так-то на життя вистачало, ну мама давала таке. Ну просто хотілося розкоші. Ну, то на що ви сподівалися? Ми сподівалися, що все мене і ніхто нічого не буде писати. Заяви, що не буде нічого. Відібрані золоті прикраси хлопці здали у ломбард. На виручені гроші гарно погуляли у Вінниці. Сняли гостиницю. Вінниці? Вінниці, так. Да. Да. Дівчат знімали, ні? Ні. Не знімали. А що в гостиниці, що ви там? Щось святкували, що? Поїхали в мегамол на атракціон. Потім понакупляли різних дорогих продуктів і все. Поки хлопці гуляли, їхня жертва ледь зводила кінці з кінцями. Жінка, до того ж інвалід, страждає на цукровий діабет. Ще, може, чимось поможіть мені, щоб ті забрати гроші. Мені так, я сидів без грошей, і цей сахар мене мучить. І кого просити, що це, я маю якусь одолжити. Мені так хрестувала до нову, до января місяця. Сережки та обручку пенсіонерки правоохоронці знайшли і повернули, а от затриманих підлітків уже не відпустили. Дотепер вони вже кілька разів потрапляли у поле зору поліції і є фігурантами кількох кримінальних проваджень. Одне з них за крадіжку зараз розглядається в суді. Перебуваючи під домашнім арештом, хлопці продовжували коїти злочини. Суд це врахував і обрав для парочки тримання під вартою. За розбій з проникненням до житла підліткам загрожує до 12 років колонії. У поліції констатують, самотні пенсіонери все частіше стають жертвами злочинців. У Вінницькій області у 2015 році відносно осіб похилого віку було скоєно 435 злочинів. Зокрема, 301 злочин працівниками поліції був розкритий. Також відносно даної категорії осіб 128 злочинів було скоєно раніше судимими особами. Категорія осіб, це, яка підпадає під даний вид злочину, 60-70 років складає. Працівниками поліції, відповідно, службами органів самоврядування, органів виконавчої влади проводиться відповідний патронаж у місцях проживання даних осіб. У поліції закликають пенсіонерів дбати про свою безпеку, а в разі подібних випадків негайно звертатися до правоохоронців. А родичам літніх людей слід частіше навідувати їх, аби ті не здавалися для пройдисвітів беззахисними жертвами.